перекриють ще одну дорогу. Із четверга дістатися до вокзалу буде важче. Один із під'їздів закриють для руху через реконструкцію вулиці Городоцької. Йдеться про перешийок від Короткої до Залізничної. Тепер транспорт курсуватиме однією смугою, проте у два боки. Із початком робіт рух транспорту вже змінювали. Ще 8 маршрутів відкоригують із четверга. Рух відбуватиметься тільки по одному проїзду, в два напрямки. Ті, що виїжджають зараз, здійснюється розширення оцього повороту, щоб можна було в два боки роз'їхатися. І автобуси курсуватимуть через вулицю Смальстоцького, об'їзд, і через Кольпарківську вулицю. Ремонт на Городоцькій триває 2 тижні. На об'єкті працюють 15 одиниць техніки та 50 людей. Відновити мають понад 4 тисячі квадратних метрів дороги та 1,5 тисячі метрів хідників. Закінчити ремонт мають до 1 червня.